Сонце наше ясне, сонце наше світле, за гірками. На, неси, неси йому, неси, неси, неси. Давай, будемо цілуватися, обніматися, радуватися житті. Чао, la lezione di Crivo ha pagata. Grazie mille. Lui è stupendo. Саня вже у воді. Ми ще не встигли зонтики розложити, він уже верхно. Верх тормашками. Все, народ, на море. На море, на океані. Пісочок. І головне, що якісь хмаринки набігають. Тучі, тучі. О, центро естіво, бачите, лагерь. Вот это ми сьогодні хорошо сидим. Тут полотенце, а тут сразу заплив. Так, Славуня вже пішов. Генеральщик номер один. Вода, мабуть, гаряча. Ну, я так думаю. Якщо бабушки, дедушки сидять у воді, то стопудово. Оп. Ветерок. Там вообще кто-то аж вдалеке. Водичка супер чистенькая. Слава, ну розкажи за цю приспособу. Я вчора розказував. Да? У себе. Тобто, воздушна подушка, щоб не втопили, не дай Бог. Угу. Закривається. Є куди покласти гроші, є куди покласти телефон. Можна її плавати, знімати. Саме дешеве. Чим дорожче, тим краще. Твоє впечатлення, що температура води відповідає температурі нашого тіла. Говорят, что вода 28 градусов. Тут на камнях где-то так вот сесть. Ракушнячок. Запах моря. Обалденно. Я бы не сказала, что людей на пляже много. Наверное, потому что все-таки это не выходные дни. Сегодня четверг. Ми все ждемо грозу, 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 грозу. Ой, яка пена. Questo è il terzo che mi mangio. Нехорошее чувство, чувство зависти, да? Да, но от сім'я чорненьких. Ні, так це ж ти по-хорошому. Та йолки-палки, по-хорошому. Спортивні такі. Та. Ой, у дівки аж лівчик злетів, бідна. Красавці просто, що мужики, що дівчатки, що діти, що всі, ну просто, ну виточені. Я не знаю, як... Фігури обточені, я не знаю, на якому-то їм шліфувальному станку витачували. Прямо от зараз мужик буде виходити з води. Так. Ну, красавці, красавці. Таке тіло, таке, ой, взагалі. Малая боїться води. Що то є? Пацан взагалі, так. Ти що? Одні п'ятки білі, все остальное. Прям. Ні, ну супер сім'я. Думаю, зараз в машині тепленько буде, хорошо, да?
А таку Веславину машину водить. Вона така здорова, що я її даже боюся. Ні, лучше свою. Місто куча на парковці. Ну, обед. В Італії обед. Автомойка. Миє. Короче, а хто вони? Індуси? Хто? Індуси. Він не каже, як він, мама, я не розумію. Мама каже, бо він говорить, так як і ти. Я говорю, я сама не розумію. Короче, сама дорога мойка 9 євро, так що зараз подивимося. Це странно, що це. Да, це странно. Обично 15, 20. Да. Ну, платиш на місці, у них вся хороша хімія. Короче, ми їм пробуємо. В общем, Славі вже нравиться. Предварительно наніс хімію, обмив. Обмив пістолета, колеса. Да, да, пообмивав пістолет. Да. А це ми просто визиваємо дощ і хочемо перевірити, як миє ця мікрофібра у них. Слава каже, що дуже м'яка мікрофібра і вона буде хорошо обмивати. Синя, вона коли крутилася, я не побачив, що внизу чорна, жорстка. Більш жорстка, да. Та, що може побити лак. Синя, наче не все. Ну, зараз побачимо, що це, на цій машині можна експерименти проводити. Смотрим. Ну, раз Слава хвастається, значить, та, довольний, шик, блеск, руками не треба натирати, да? Да? Довольний? А ну, зараз, вона була вся тут в какашках, така вся. Дуже хороша хімія, щоб да. Ну, все, Слава довольний, поїхали далі. Thank you.
Лілі, я закидую твої помідорчики у рот. Один за другим, каже, наїстись не можу. Я говорю, ти ще огурця не попробував. Короче, Слава попросив от этот перчик, он вам сделает рецепт. Ну, не знаю, засаливать, не засаливать. Короче, я сейчас опять мочу свои помидоры. И ух-ух-ух-ух. Ну что, жара продолжается. Я полила огород, Слава помил машину. Ну, думаю, что дождь так и не піде. Сильвию засолила свежие, а себе взяла в Лидл. Кто-то спрашивает, что такое оличи. Ребята, тюлька под лимонным соком, с уксусом, без соли. У меня это блюдо будет с хлебушком, с помидорчиками. Это уже для Славы, для засолки. Ну и помидорчики им тоже засолим.